Віночки та писанки як допомога бійцям АТО. Тернопільські волонтери шукають різні способи, щоб зібрати гроші для військових. Наразі виготовляють українські віночки. Вартість одного – 100 гривень. Минулоріч такі вироби продавали не лише в Україні, а й за її межами. Матеріал для квітів та пелюсток – це обрізки тканин, які передають зі швейного цеху. Обвідки волонтери купують самі. Над виготовленням віночків працює кілька груп людей. Робота клопітка, тому кожен має своє завдання. Мене звати Тетяна, я студентка з Тернопільського національного економічного університету, спеціальна з нас соціальна робота, і нас пригласили сюди, щоб ми допомогли волонтерам зробити різні заготовки на віночки та також малювати писанки для того на продаж, щоб було більше допомогти воїнам нашим АТО. Робимо вже, яке дають завдання, таке і робимо. Сьогодні робимо віночки, взагалі ще робили ми, що ми робили? Ну, ми ще... Робили ще пелюстки ті самі. Ну, по мірі можливості, які є завдання, такі й робимо. Стараємось допомогти, чим можемо. До Великодня залишилось більше місяця, а у штабі самооборони Майдану Тернопільщини вже починають писати писанки. Сьогодні привезли писачки партію яєць. Лілія Мусіхіна закликає охочих приєднуватися до процесу. Вітаються особи з художньою освітою. А тих, хто ніколи не розмальовував писанку, у штабі навчать цьому ремеслу. Можна буде також приходити, купувати писанки відразу, хто має бажання і має можливість. Має вдома яйця, може приносити яйця. Тобто можна писати, приходити, допомагати, можна долучатися матеріалами, можна приходити вчитися. Тобто сподіваємось, так розуміємо, що, очевидно, з понеділка одне з головних наших завдань буде, це, окрім такої нашої канцелярської роботи, вічного там, відповідання на дзвінки, там, допомоги там, з влаштуванням там, операцій і так далі. Тобто те, чим завжди займається центр, а також до того додається ще писанка. 22 квітня на театральному майдані міста відбудеться ярмарок народних ремесел, на якому будуть продаватися виготовлені власноруч вироби, у тому числі українські віночки та писанки, різні смаколики. Не обійдеться і без казана каші, який волонтери уже звикли готувати. Організатори просять тернопільських майстрів рукоділля та кондитерів долучитися до ярмарку. Свої вироби можна буде продавати особисто або ж віддати під реалізацію. Зібрані гроші з ярмарку народних ремесел підуть на допомогу бійцям АТО.